Моє вітання всім глядачам телеканалу «Сігма». В ефірі прогноз погоди в студії Валерія Миронова. З яким настроєм завітає до нас неділя, розповім просто зараз. Тож 9 травня помірні дощі затримаються лише в деяких східних регіонах. Нарешті території спостерігатиметься суха та малохмарна погода. Денна температура по країні коливатиметься від 14 до 20 градусів тепла. Нічні показники від 5 до 10 градусів із позначкою «плюс». І про погоду детальніше. Київський небосхил буде вкритий хмарами майже весь день. Нічний дощ скінчиться в ранкові години та більше не розпочинатиметься. На вечір синоптики передбачають прояснення. Денні показники від плюс 11 до 16 градусів тепла. Вночі максимально плюс 6. Потужний нічний дощ у Донецьку завершиться вранці та впродовж дня більше не нагадуватиме про себе. До вечора синоптики передбачають без прояснень. Вдень від 8 до 13 градусів тепла, вночі плюс 5. У Новоазовську також дощитиме тільки вночі. Та протягом дня сонечко ховатиметься за потужними хмарами. Температура повітря в день плюс 9, плюс 15. Нічні показники плюс 7. У Бердянську теж очікується вночі дощ. Вдень передбачають мінливу хмарність та без опадів. Денні показники – плюс 10, плюс 16, вночі – до плюс 9. Небосхил в Мангуші вже зранку буде похмурим. Вночі пройде потужний дощ та впродовж дня синоптики більше опадів не прогнозують. Вдень термометр покаже – плюс 9, плюс 15, нічні показники – плюс 6. У селищі Нікольське день розпочнеться з неба, затягнутого хмарами, та в обідній час очікується прояснення. Температура в світлий час – плюс 9, плюс 16, вночі – до 6 теплих градусів. І про погоду у Маріуполі. У неділю вночі пройде злива, яка скінчиться на ранок. Та не варто засмучуватись, хмарний небосхил вже в обіді проясниться. Показники в день від 10 до 17 градусів тепла, нічні показники зупиняться на позначці плюс 7. Атмосферний тиск 764 міліметри, вітер північний – 4,7 метрів на секунду. Така погода чекає нас у неділю, 9 травня. Любі глядачі, всім гарного відпочинку і нехай нас та наших дітей завжди супроводжує чистий та мирний небосхил. В студії була Валерія Миронова. Залишайтеся з нами на телеканалі «Сігма».